Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в нас все ще неділя, ось 18 липня. Я сьогодні вирішила такий маленький кусочок зняти. Розпочну я влог вже завтра, але хотіла вам просто показати, що я сьогодні взяла вишивати. Захотіла я взяти трошки бісер, тому що в мене ось таких от особливо пластикових дуже багато ще іграшок залишилося, і мені їх, звичайно, треба відшивати. Це є іграшка пластикова від волшебної страни. Зараз я вам покажу. Ось така от FLPL-018. Набір для вишивання бісером на пластиковій основі. Тобто це такий цупкий, товстий пластик. Мені здається, я тільки дві відшила на такому пластику. Не скажу, що мені дуже подобається. Якщо б я одну спробувала, я би, напевно, так багато не замовляла на пластику. Мені монониткою не дуже подобається. Але, як то кажуть, набір є, вишивати його треба. Це буде ось така от куля, ось ця схемка. Собі насипала вже тут бісер, все підготувала. Зараз включу собі YouTube на iPad і буду вишивати. Сьогодні за один день я не відшию, напевно, тут 975 бісеринок, але три кольори тільки, ось білий, золотистий, бордовий. Тому, надіюсь, це мені займе не дуже багато часу. Ну все, вже завтра вам покажу, що я сьогодні навишивала. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, 19 липня, і я до вас з такою от незвичною картиною. Ви можете бачити саморобні, скажімо так, органайзери з ниточками. Я вчора вирішила зробити спонтанний старт. Ось я нарізала ниточки, знайшла в чоловіка, побачила, в когось я на ютубі бачила таку... утеплитель такий для вікон, використовують для парковки голочок. І знаєте, це дуже-дуже зручно. Я ніколи не роблю такий саморобний органайзер, просто у мене моїх паків вже не вистачає. І я вирішила спонтанно стартанути, тому не мала коли нічого купити, тому зробила те, що зробила. Ось отакі от чудові, красиві ниточки. Ось подивіться, така ось краса. І для цієї роботи я взяла, зараз ми подивимося з вами, Belfast 86-84, я так розумію колір. Він вам, ну, десь ось так, напевно, він такий синьо-сірий. Ну, якщо світло виключите, ну, він темніший, ніж вам на камері передається. Схему вам не покажу. Потримаємо трошки з вами інтригу, подивимося, що в мене з цього вийде. Це експеримент, це схема, я не пам'ятаю, якої фірми, але я знайшла її в інтернеті, і вона переведена в нитки DMC, хоча в оригіналі, мені здається, там або ПНК, або гамма. І я вже знайшла те, що мені не дуже подобається, ось цей от рожеві. Хрестики не дуже рівні в мене на Белфасті, але ось ці от рожеві хрестики, зараз я вам покажу. Ось оці от. От дивіться, як я... От дивіться, як я кладу ножнички, вам передає правильно колір. Ось так. Бачите, без ножничок він якийсь такий трошки сіріший робиться. Ось такий, дійсно, справжній колір основи. Дуже красивий мені. Я вам в покупках весни показувала його, він мені дуже сподобався. Я дуже хотіла вишити. Я маю два сюжети, які би я хотіла вишити. Тут якраз вони два мені помістяться. Це відріз 13x18 дюймів. Це такий стандартний відріз, який я беру. Я не пам'ятаю точно, скільки це в сантиметрах. Якщо не забуду, то я вам ось тут підпишу. Але я ось такий зробила старт маленький, покажу вам тільки ось це. Схему вам не покажу поки що. 346 хрестиків я вчора вишила, це вже 6,5%. Загальна кількість, тут цього на все 5,343, такий невеличкий сюжетик. Тут дуже мало бекстіча, чуть-чуть півхрестиків внизу буде і більша частина – це 5,133 хрестика. Але, знову ж таки, так як це просто схема з інтернету і, мені здається, не дуже вдалий підпірниток перевели. Ось я вам зараз спробую показати. Ось оцей от рожевий, 225-й, він занадто рожевий. Його тут досить багато потрібно, тому я зараз піду в своїх запасах порився і спробую знайти щось ближче до бежево-персикового такого от потрібно. Такий, щоб він був більше в
бежевий, ніж в рожевий. Коли вже я вам покажу схему, коли вже трошки відшию, ви зрозумієте, чому. Але дивіться, які тут красиві сині. Ось тут такі от сині. В мене декілька кольорів, ви можете бачити, не хватило. Ось в мене 3064, 3042. 161 і 32, але я вже собі зробила такий великий список ниточок, які в мене вже завершуються, або яких в мене не вистачає для повної палітри, і я потрошки їх докуплю. Цей раз, можливо, ще якихось 50 моточків куплю і подивлюся, скільки мені там залишиться до повної палітри. Мені подобається зараз вишивати по авторським схемам, тому нитки мені пригодяться. Колись давно я мало вишивала, тому нитки мені були ні до чого. А зараз хочу вам так поставити, щоб ви бачили. Ось так. А зараз я вишиваю досить багато, і мені завжди потрібні якісь нові кольори, яких мені не вистачає. Тому я поки що буду вишивати цей проєкт. Секретний поки що. А отже, коли я трошки відшию, ви вже зрозумієте, що це за схема. Вона в мене не була в планах. Абсолютно, це такий був спонтанний мій старт, і ось так, бо колір міняється. І я дуже надіюсь, що мені все-таки вийде його гарно відшити ниточками DMC підбором. Тому зустрінемося з вами чуть-чуть пізніше. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в нас вівторок, 20 липня, ось доходить друга година дня. Ми вже з синочком прийшли з басейну, покупались, позагорали. Що сьогодні дуже холодна вода, тому ми втекли. Прийшли на обід додому, зараз пообідаємо, відпочинемо трошки і, можливо, підемо ще під вечір. Я вам хочу показати свій процес. Не покажу, я вам хочу показати, скільки я вишила. Ось, що я вам хотіла показати, зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. У мене майже 30%, і вчора я відшила 1242 хрестика. Я правда не могла себе відірвати. Я вам цей процес не покажу. На цьому тижні я його відшивати більше не буду, тому під цим відео, надіюсь, ви мені залишите коментарі з догадками, що це за таємний процес я вишиваю. По вчорашній частинці і по ось таким от ниточкам. Я могла купити набір. За $20 десь можна купити цей набір на eBay, але я б використала тільки нитки, тому я вирішила попробувати так. Я не знаю, чи буде вдалий цей підбір, трошки я замінила сама нитки, деякі нитки мені треба буде ще докупити, на вихідних з'їжджу в магазин, і ну і отак, не знаю, що вам поки що сказати, поки що мені подобається, можливо, воно буде відрізнятися від оригіналу, але мені подобається, і я навіть маю ідею для оформлення, і куди повісити. Оформити я би хотіла в круглі рами, це буде два парних сюжети, на цьому сюжеті 5343 хрестика, а на другому я не маю тут, тому я вам не скажу, але він, по-моєму, чуть-чуть менший. Але ось така от красота, в мене 30%, я дуже рада. Я його відкладаю на цей тиждень, тому що мені треба відшивати норму в марафоні. Але хочу вам ще раз показати, я не знаю, ось на білому фоні, мені здається, вам передається правильний колір цього Белфаста, він просто чудовий. Я чесно, мені здається, через це не могла відірватися. Це є Белфаст, ось, 86-84, бачите, так він вам сірий. А ось так, на фоні білого, він такий от синьо-сірий, такий як джинсовий трошки, чи що. Ну, мені дуже сподобався, треба буде придбати ще і придумати ще якісь дизайни. Мені подобається цей колір. Або просто придбати, щоб в мене було. Я останнім часом, знаєте, зловила себе на думці, що я дуже полюбила вишивати авторські схеми неповної зашивки на рівномірці, на льоні, щось таке унікальне. В мене декілька ще є Dimensions наборів, які я би хотіла купити. У мене є декілька, яких я би хотіла відшити, що в мене є. Але не лежить мені до них душа. Хоча в мене є, ось на старт цього року в мене мали бути льви. В мене мав бути рестарт. Така картина, яку вишивала Марінка, вона двічі вишивала Serenity, Courage, Serenity, Wisdom. Я вам вкладу тут картинку, якщо не забуду. Львові, ця картина, плюс від Letty Stitch, Маяк, плюс від Dimensions Hydrangeas and Seashells. Я не пам'ятаю, як по-українськи, але знову ж таки вкладу вам зараз картинку. Потім, що в мене ще було на старт? В мене є гобеленовий, такий осінній сюжет, як на мене. Rocky Point також в мене був на старт.
І це все пішло в тартарари, тому що мені пішли, зайшли авторські схеми, які я от зараз 4 купила, плюс в мене є ще нова авторська схема, я не знаю, чи я вам показувала її, а я її тут і не маю на айпаді, тому що в мене більшість на телефоні, а на айпад я вже скидаю, коли збираюся вишивати. Ще плюс два маяки дівчата від Яни Мартиросян. Що в мене таке? Ну, і в мене там ще є віночок всіх сезонів, також рестарт я хотіла зробити. Плюс в мене декілька ялинкових іграшок є, плюс в мене є такий різдвяний маленький від Dimensions сюжет. Плюс в мене є ще один носок, крім чобіток, крім мого, з машинку я хотіла відшити. І я, правда, нічого не вспіваю. Я не знаю, як це все вспіти. В мене багато відшитих робіт, тому я не спішу на кількість. Я не вишиваю на кількість робіт, щоб в мене була ось така от певна кількість фінішів. Ні, я вишиваю, тому що я це люблю. Я вишиваю зараз захльоб, тому що я розумію, що я скоро вийду на роботу, і часу в мене стане дуже-дуже мало. Тому я стараюся це все зробити якомога швидше, вспіти якомога швидше і насолодитися цим. Тому що потім я буду вишивати дуже-дуже мало. Так, зараз я відкладаю цю роботу, я її вам не покажу знову ж таки, але покажу вам, знаєте що, покажу вам, зараз я включуся на ліжко розкладу. Ось така от вона зовсім помнута, але я хочу вам показати у всій красі, ось дивіться, яка красота виходить. Вона, звичайно, потім попрасується, попереться, розпрасується і буде все окей. Мені залишилось ось тут зверху, ось такий десь кусочок, мені 400 залишилось, ну цього тижня норма 2500, тому я думаю, я відшию, хоча б вспіти норму відшити 2500, і там залишиться 1600, я її відшию і тоді... Напевно, буду брати або новий процес в марафон, або, знову ж таки, пробувати відшивати свій чобіток. Тому що чобіток відшивати треба, я його дуже хочу завершити до вересня, щоб всі три пошити, щоб в мене на Різдво вже були три чобітка. І ще я хотіла, в принципі, до цього Різдва пошити ще один чобіток для одного маленького хлопчика. І тому я не знаю, як я маю це все вспіти. Але надіюсь, що вспію. Так що беруся я за обід зараз, іду, ми пообідаємо, поїмо, трошки відпочинемо. І я не знаю, чи я візьму за вишивку зараз, ну, мені після обіду, чи візьму за вишивку вже вечором, тому що, можливо, ми підемо знову ж таки ще раз в басейн, а це діло не швидке. Поки літо, поки в нас є можливість, синок вже з осені йде до школи. У нас підготовчий клас, називається Kindergarten. Перед першим класом. Дітки вже в 5 років йдуть до школи зі всіма іншими дітками. У нас тут є три школи. Я мені за це розказувала. Молодша, середня, старша. Молодша школа – це від kindergarten до 5 класу. Тобто 6 класів. І всі ці дітки вчаться разом в одній школі. Тому для нас це буде таке нове, неопізнане і трошки хвилююче для мами. Для сина це все дуже цікаво. Він вже не може дочекатися, а для мами це ого-го хвилювання. Тому йдемо, ми пообідаємо, і я вже, напевно, завтра вам покажу, що ж я сьогодні не вишивала. До зустрічі! Зроблю вам маленьке включення, дивіться, що я знайшла. Я знімала свою роботу з п'ялець і знайшла ось такі от штучки. Я, напевно, коли натягувала на п'яльце, занадто сильно затягнула, тому що вони в декількох місцях з'явилися. Мені це дуже не подобається, я розумію, що це Belfast. Але я не знаю, чи це п'яльця винуваті в цьому, чи це я занадто сильно натягую. Я люблю дуже хорошу натяжку. Я, чесно, навіть на Q-Snap вже останнім часом натягнути не можу для хорошої натяжки. Без хорошої натяжки у мене хрестики криві. Тому для мене натяжка важлива. Звичайно, тут, в цих місцях, воно піде під оформлення, тому що робота десь завершиться ось тут. Тобто це піде все рівно десь ось тут же під паспорту, бо під оформлення, але просто ну, неприємне таке. А якщо б це була велика робота, я б її вишивала так, як я вишиваю. Ось, наприклад, оце на Лугані, так? Я ж тут перекладаю п'яльця, і тут ніколи такого не було. Ось я дивлюся зблизька навіть. Напевно, все-таки Belfast досить ніжна, акуратна така тканина, що вона не любить, щоб її перетягували. Ну, ось такі неприємності у мене. Це правда. Якраз, от бачите, на стику
двох робіт, мені десь так якраз би мало вміститися. Тому я не розрізала канву, тому що я хочу вишити їх двох разом і тоді вже розріжу, коли буду оформляти. Якщо буду оформляти тим більше сама, так як я планую в круглі рами, не знаю, де я візьму, але візьму. Це не обов'язково зараз зробити. І тому я вирішила не обрізати, допоки не завершу дві роботи. Ось. Просто хотіла вам показати таку неприємність, щоб ви знали на всякий випадок, якщо ви теж користуєтесь пяльцями Нурге і вишиваєте на Белфасті. Не перетягуйте тканину. Всім привіт! Сьогодні в нас 21 липня, середа. Ми вже спіли сьогодні погуляти, по магазинам по справам з'їздити. Покажу вам, що я відшила вчора. Вчора я відшила 901,5 хрестиків. Ось така от краса. В мене вже 78%. І ось так це виглядає на канві. Мені залишилося взагалі зовсім трішки. Мені залишилося в перевод на хрестики 3200, але там 1688 хрестиків, 1273 півхрестика і 1774 бекстіч. Хоча я вчора завершила ось тут внизу, наверху, на дверях бекстіч. Правда, я роблю не бекстіч, я роблю викладну нитку. Я такий довгий бекстіч не практикую, тому що він просто провисає і некрасиво дивиться. Правда, і викладна нитка в мене якась така також не дуже рівна, але знаєте, мені треба було трошки інакше попробувати. Треба було спробувати купити перле, і так як Марінка Про казала, там де в дві нитки перле. Але я вишиваю все в одну нитку, тобто я беру дві голки з одною ниткою. І однією прохожуся раз, другою прохожуся два, тоді другою вертаюся і роблю закріпки в одну нитку, натягуючи ту другу. Тоді так само прохожуся там, де в одну. Ось ви можете бачити різницю, я в одну, я в дві. Бекстіч, ось такий він різноманітний. Трошки тут завершила, чуть-чуть тут на листочках. Правда, тут треба подивитися, чи там ще не було бекстічу. Ну, ось цих ось листочках ні, тут більше немає. Я ось про ці листочки маю на увазі. Ось покажу вам. Ось так виглядає все, що залишилось. Мені вишиваєте такий мікс і хрестика, і півхрестика. Я так трошки вишиваю півхрестик, трошки вишиваю хрестик, трошки півхрестик, трошки хрестик. І вже тоді, коли завершу якусь частину, бекстіч. Я сьогодні хочу завершити ось цю частинку. Я би хотіла завершити весь півхрестик-хрестик в цій частині. Не знаю, чи дійду до ось цієї верхньої частини. Так, візьму ножнички. До цієї верхньої частини, чи все завершу. Але хоча б завершити ось тут, оці от всі зеленушки, квіти. Ось тут зовсім трішки, просто тут багато різних кольорів, і це треба вічно закріплювати, брати нову ниточку. І тоді ось з цього боку.
Тоді би я завершила вже тут більш-менш бек і перейшла на центральну частину, головну частину дверей. І тоді зверху мені ще залишиться трошки зелені і півхреста. Але ось така от краса. В мене 900 хрестиків з 2,5 тисячі, тобто 1600 мені залишилося. Сьогодні середа, мені б сьогодні бажано було відшити як мінімум половину з цього 800. І тоді вже завтра 800, тому що в п'ятницю ми десь в обід будемо виїжджати. Ні, звичайно, якщо я не вспію, я в неділю вечором ще можу завершити. Але я не хочу відкладати на останній день, я це не люблю. Тому ось так, зробила собі каву, не йду вишивати, йду каву пити, просто прийшла вам показати, поки маю секундочку познімати. Хочу вам ще показати, що мені сьогодні прийшло по почті. Зараз покладу телефон на штатив і вам покажу. Ну ось я знову з вами, і я маю покупочки для вас. Тільки що я приїхала з магазину, і мені прийшла покупка з Amazon. Ось цей от набор від Dimensions, від лампи зроблю, де відсвітлювати, але нічого з цим не зроблю. Ось так покажу. Квіти щастя, напевно, або радості навіть, Flowers of Joy від Dimensions Gold Collection, артикул 35364. Вони взагалі-то вишиваються на 14-му каунті чорній Аїді. Ось отак от виглядають ниточки. Подивіться, які соковисті красиві ниточки. Я планую його в серпні вишивати, можливо, навіть раніше, але до нього я візьму одну з своїх тканин в світлому тоні. Я не буду вишивати на чорній, на Аїді взагалі не хочу вишивати, на тим більше на чорній, тому я буду вишивати на 28-32 каунті. Я подивлюся, що в мене є в запасах. Тут розмір досить великий, буде 45,7 на 22,8 на 14-му, тому, можливо, я візьму все-таки 32-й і менший розмір. В мене стандартні нарізи тканини, вони йдуть 13 на 18 дюймів. І тут ви можете бачити 9 на 18 дюймів. Я так розумію, це розмір роботи. От якраз мені здається, вони рахують з оцим от маленьким повітрям, що залишається, ось так вони рахують. І я думаю, що якщо я взяла 13 на 18, 28 каунту, було би прекрасно. Навіть якщо буде 32-й, трошки залишки, це не страшно. Я люблю залишати великі поля. Так, це ми відкинемо сюди. І зараз я вам покажу, що я купила в магазині Joann's. Так, трошки пошарю. Але, дивіться, це. Ось це. І от така от гора ниточок. Так, ось такі в мене покупки. В мене, в нас є два магазини таких рукодільних, Joann's і Michaels, і вони завжди мають купони, знижки. І я завжди заглядаю за ними, і коли не приходжу туди, мені не подобаються ніякі набори Dimensions. Цього разу я знайшла те, що я, те, що мені подобалося. Це був єдиний з тих, що мені сподобався, тому я один тільки взяла, в мене було 40% знижка, і цей набор мені вийшов, зараз я гляну на чек, вийшов мені 14,99, а повна його ціна була 24,99. Це набор від Dimensions Winter Ride. Ось така от красива червона машинка. У мене є ще носочок з червоною машинкою, але я не знаю, кому я його відшивати буду ще. Але мені сподобався. Мені здається, це буде мій такий парний сюжет до моєї Christmas Tradition. Я хочу сюди також придбати таку голубу рівномірку. Таку саму, мені здається, це була 28-ма Лугана від Zweigert. Я її таку саму куплю і відшию на такий самій. Але це ж, напевно, буде ближче десь до зими. Це також вишивається на 14-му каунті Аїді. Це звичайна колекція, артикул 08971, 25,4 на 35,5. Ось такі от красиві, різдвяні, можна сказати. Ось такі от ниточки. Червоні, голубенькі, сіренькі. Кольорів небагато, ниточок також небагато. Мені здається, тут навіть хочу глянути, чи немає. Ні, тут навіть немає додаткових ніяких моточків. Тут всі ниточки. А тут глянемо зараз. Ой, вибачайте, зрушила вам штатив. І тут я не бачу позначки додаткових моточків. Ну, ми з вами, якщо вам вас цікавить один з цих наборів, ви мені напишіть, я якось вам в одному з тижнів відкрию. І я набрала ось таку от кучу. Так, зберу докупи. Тут 54
листочки, дивіться, які красиві всі кольори. Тут я брала для проєктів, які я планую, які я зараз відшиваю, і також в запас. Я взяла декілька навіть ось цих от нових номерів. В мене є, я не пам'ятаю, де вони є, їх тут декілька штук. Я не всі брала, брала по чуть-чуть, так, знаєте, щоб назбирати до палітри. Мені здається, ось цей. Ні, це 211. Якийсь там був з таких відтінків. Зараз не знайду. Так, це 153. Але відтінки всі дуже красиві. Тут от ще один, шостий. Ось такий от красивий. Взяла декілька бланк, декілька B52-00, тому що вони в мене завжди ходові, як то скажемо, розходяться. А решта це просто я подивилася, що в мене в палітрі не вистачає, і набрала собі ось таких от красивих кольорів. Дивіться, який красивий. 32-й. 32-й якраз мені цей був потрібен буквально на, я не знаю, 30 хрестиків на моєму таємному цього тижня в центрі там одного елементу. Але замінити я нічим не змогла. Я шукала в палітрі DMC подібне, я не змогла. Тому вирішила почекати і взяти. Правда, я не докупила ще десь 10 мутків, яких я мала по списку. Я собі на телефоні зробила список. І мені не було просто їх наявності. Я поїду в другий магазин, коли буду мати можливість, і куплю. Також купила ще одну упаковочку DMC бобінок, 56 штук. Чому я купую картонні бобінки? Вони мені подобаються, чесно. Я мала пластикові, я й маю трохи пластикових, але мені вони незручні. Мені зручніші паперові, так вони рвуться, так вони мнуться, але вони мені подобаються. Я їх порвалась, я викинула і нові взяла. Це для мене не проблема. Сьогодні, правда, був не дуже вдалий час купляти нитки, тому що вони сьогодні були по 60 центів. Ви можете побачити, яку кількість ниток. Він відсканував один колір, тому що він не хотів просто всі ниточки рахувати, сканувати. І так, ну тут, правда, були ще знижки. Ці бобінні, картонні бобінки коштують у нас 2,99, але я мала, знову ж таки, купон 40%. Тому я заплатила десь $1.60, мені здається, за цю упаковку. Ну, ось так. Такі в мене красиві покупочки. А, мені ще має прийти сьогодні-завтра канва пластикова Даріс. Я замовила собі 2 упаковки на всякий випадок. Ото всі дівчата лякають, що її забирають, що її більше продавати не будуть, випускати не будуть. Тому я трошки також налякалась і вирішила прикупити собі. Ну, ось такі мої маленькі, невеличкі покупочки. До зустрічі! І знову всім привіт! Сьогодні у нас четвер, 22 липня, і я завчора вишила 638,5 хрестиків. Мало вишила, не вишила, скільки планувала, тому що в мене було десь тільки 2 годинки повишивати. І ми поїхали на джазовий концерт знову, коли Вадим, нас кожної середи, воно на протязі літа. І ми дуже гарно провели з сім'єю час, я вам там трошки познімала вкладу. Кусочки відео, було дуже прекрасна погода, такий вітерець продував, ми взяли з собою всякі чіпси, перекуски, взяли собі там по коктейлю в кафе, посиділи гарно, відпочили, просто шикарно. Але я вчора все-таки вспіла завершити ось оцей от кусочок, який я хотіла, зашити його, відбекати його повністю, бачите? І навіть трошки заповнила ось оцю от арку від дверей. Я чередую, стараюсь чередувати хрестики-півхрестики, бокстіч, щоб було веселіше. Тут я зробила, тут було 3-5, я зробила 1-3-5. Правда, одиничка не дуже, можливо, підходить до 3-5, але це не страшно. Тому що це номер нашого будинку, де ми зараз живемо, 135. Тому я вирішила зробити так, в пам'ятку. Жити ми тут довго не плануємо, тому це для нас буде пам'ятка, де ми колись жили.
Я дійшла до марки, дивіться, 82,4%. І мені залишилось 2,5 тисячі відшити. Але на марафоні мені ще треба майже 1000. Тому, правда, не знаю, коли я маю це вспіти. Ми сьогодні планували весь день бути на басейні, тому що чоловік вихідний. Ми вирішили провести знову ж таки ще один сімейний день. Ми вчора дуже гарно погуляли, дуже гарно провели час з сім'єю, що у нас рідко буває, тому що чоловік дуже багато працює. І ми мало часу проводимо разом, десь ось так просто гуляючи. Без якихось, знаєте, справ вічних і такого подібного. Знаєте, що я вам ще забула показати? Я в неділю, перед тим, як почала свій таємник, коли мені щось стукнуло в голову, я його почала, я вам сказала, що я зняла кусочок відео ще в неділю, якраз як монтувала минулотижневе. Я сказала, що я візьму іграшку і ось, подивіться, я ось зовсім трішки, от, поки вишивала ці от пару рядочків, мені сприло в голову, що я хочу новий старт. І я це все відклала і зробила старт. Тому ця іграшка буде вишиватися довго. Тому що я все хочу вишивати. І знову ж таки, боже, знаєте, що я зрозуміла? Я все-таки зрозуміла, що я люблю процес. Я не люблю починати, тому що нитки шукати, нарізати. Ой, боже, мені ще треба стільки зараз. У мене там десь, напевно, я не знаю, мотків 80 назбиралося, яких треба перемотати, які не подвійні, просто якраз такі кольори, яких мені не вистачає в палітрі. Я для весняних літніх дверей, які докупляла, зразу перемотувала, вже готувала. А от для осінніх і зимових у мене ще ось я вам покажу. Ось в такому стані мої ниточки для осінніх і зимових процесів. Ті, що мені не вистачало. Я не знаю, мені це все треба внести в мою таблицю, яку я маю на комп'ютері. Мені треба внести ті, які я вчора купила, там 54 мотка. Треба ще глянути, чи мені на зимовий нічого не потрібно, на дівчат з маяками від Яни Міносян. Ще декілька там, яких я стартів собі запланувала. І знаєте, що я вирішила? Що я буду стартувати скільки-стільки хочу. От правда. Мені якось колись було жалко моїх процесів, тобто, що от, буде лежати без діла. А тепер думаю, ну, це ж хобі. Це ж наше хобі. Хочеться? Починай. Але в мене проблема з тим, що мені, я влюбилася в ці п'яльці від Нурге. І мені їх не вистачає. Тобто я от, щоб вишивати той свій таємний, знімала цю роботу з п'ялець і починала його. Зараз цього тижня, наступного тижня відшию, і тоді вже знімлю цю роботу, і осінню я вже буду починати десь осінню, ну, можливо, десь навіть в жовтні, можливо, навіть не у вересні, в жовтні. Тому ці п'яльці в мене звільняться, я використаю на таємний один, потім другий, тому що в мене там дві парні схеми заплановані. Але якщо я захочу ще щось паралельно почати, мені не вистачає п'ялець. Хіба, якщо я закінчу свою Christmas tradition, ану глянемо зараз ми, на скільки відсотків у мене Christmas tradition, 60-61. Тобто мені ще там також добряче, бо в мене там великі п'яльці Нурки четвірочка, в мене ще 6300. Ще багато там є. Тому треба буде щось продумувати. Саме найбільший прогрес в мене, звичайно, на цій роботі 82,4. На інших роботах менше. На носочку в мене 30,7. На таємному 29,7. Тому там по 30%. Ну, але носочок він великий і буде вишиватися ще, напевно, довго. Хоча, якщо я дістану якесь натхнення, можливо, я його візьму після того, як завершу цю роботу, тому що він в мене також прийме участь в марафоні. І я би хотіла спробувати його все-таки завершити до осені, так як я і планувала. Ось така краса в мене виходить, мені дуже подобається. Це вже друга моя схема від Анни Пітунової, і я вам скажу, що я дуже задоволена і задоволенням буду вишивати ще. І знаєте, що я дивилася відео, я люблю дивитися якраз вишивальні відео, і зрозуміла, що мені було б цікаво також взяти участь у тих спільних відшивах гусенят.
Я, правда, якось замітила їх пізно. Зимою, мені здається, була зимова. Дуже класні. Мені треба докупити собі схеми, попробувати відшити якраз таким семплером. Мені сподобалось, дівчатка такі робили на одному куску тканини, вони відшивали як семплер. Хоча можна і пінкіпами на ялиночку, тому що вони всі такі різдвяні, красиві. Весняні мені дуже подобались, літні також, так що зараз буду дивитися, старатися слідкувати за цим осіннім марафоном. Можливо, я прийму участь осінньому, і можливо, на наступний рік ще буде якийсь зимовий. Мені би було цікаво, мені подобаються гусенята, вони такі милі, красиві, і їх можна новорічні зробити зимові, на їх новорічні іграшки. Дуже цікавий такий експірієнс. Я не робила ще ніколи пінкіпів, але планую. В мене є декілька колекцій іграшок, яких би я хотіла відшити на тканині і пінкіпи зробити. Але поки відшивала ще свої на пластиковій і на дерев'яній основі, яких в мене ще багато. Тому, ну, в нас ще є багато років впереді, багато різдвяних свят, які ще нас чекають. До пенсії, як то кажуть, ще далеко. Ну все, пішли ми снідати, тому що в нас все на все 9 ранку. Ми йдемо поснідаємо і не знаю, вспію я повишивати ще до басейну чи ні, але я вам обов'язково покажу, що я там навишивала. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, ось 23 липня, півдруга година. Ми вже приїхали до мами чоловіка, до свекрухи моєї. І от, що я взяла з собою в дорогу вишивати, так як на тканині я не дуже можу вишивати, мені і тут важко попадати в дирочки на пластику, тому дорожній процес і процес в гості десь, отак як ми їдемо, завжди беру пластик. Це вже в мене останній набір Dimensions пластика. І ось такого от сніговичка я зараз вишиваю, це вже четвертий в цій колекції. Вишила я десь 300 хрестиків, досить непогано, мені здається, для трошки менше 2 годин дороги, тому чуть-чуть я повишивала. Також взяла з собою, вчора перемотувала нитки на бобінки, тому що я не можу ніяк собі з ними ради дати, якось систематизувати їх, тому мені залишилося ще десь тут мовточки в 40, я усі бобінки підписала. Ці ниточки взяла з собою, якщо не захочу вишивати, то може хоч буду або вечором під телевізор, коли хочу подивитися, буду перемотувати. Ось такі от з собою я взяла. І зараз вам покажу, як тут красиво вже все зацвіло на городі. І калина. Калина зацвіла. І Данилко хотів показати, як він тут грає в футбол. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в нас субота. Ой, 24 липня, дивіться, зайшли ми в магазин з братовою. І дивіться, що я знайшла футболочку. Не тільки з вишивкою, а й з бісером. Дивіться, яка красота. Зараз ми глянемо, яка тут ціна в нас на футболочці. Ось, $50, 25% знижка. Ось скільки коштує проста біла футболочка. Маленькою такою от машинною вишивкою і бісером. Ось таке от. Якщо я ще раз побачу, вам покажу. Дівчатка, ну що, у нас все ще субота. І ось так у нас проходить субота. Там робиться шашличок. Тут холодне вино
І, звичайно, ніхто нічого сьогодні не вишивав. Ми сьогодні прибирали, допомагали мамі по хазяйству. Ой, такий приємний вітерець. Я тут під вишенькою. Я вже покупалася, помила голову і п'ю холодне біле піногріччя вино. Неділя, 25 липня, як вчора, я не знаю, чи я вам вклала, чи ні, я не вишивала, ми були в свекрухі, там було багато роботи коло хати по хазяйству, тому не вишивалося. Але покажу вам все-таки, що я не вишивала ось в п'ятницю, так, це за п'ятницю я вишила по дорозі, в дорозі, потім там трошки сиділа, поки мала час, я не пам'ятаю, там мені здається близько 820 чи що показувало хрестиків, десь так. Це все, що я встигла навишивати. Перемотала трошки, бо взяла з собою кульок ще з нитками, половину бобінок. Але я купила ще нитки. Я не знаю, скільки тут мотків. Мотків 40, може. Я вже, чесне слово, не соображала. Але я брала по списку, мені ще залишилось трошки. Я вже коли порахую, на наступний тиждень вам скажу, скільки мені ще залишилось до повної палітри. Але цього разу в більшості такі от рожеві і зелені відтінки, хоча минулий раз були голубі. Також дивіться, що я придбала для вишивки. Я вирішила попробувати вишивку на одязі. Я якось казала тижні два назад. Я спеціально купила таку хорошу, плотну, на ній, правда, все видно, чорну футболку, 100% котон, за ось $6 в H&M. І спробую на ній щось вишити. Я ще не вирішила, мені здається, я хочу от щось таке побільше ось тут. Можливо, одну з зайчиків, я маю декілька зайчиків від... Альона Січкар, чи як? Ні, неправильно я кажу. Ну, коротше, я вам тут вкладу картинки, які я думаю сюди, або сюди я купила ось такі от худі, голубенькі, і також би хотіла щось отут таке побільше вишити по центру. Так, Юля не вишиває маленькими, Юля зразу вишиває великими. Не маю коли щось вам ще показати, сьогодні вишивати не буду, ми тільки приїхали, я біжу малосолити огірочки, бо ми привезли багато огірків з городу, їх треба утилізувати, тому треба з ними щось зробити, бо їх багато, стільки ми не з'їмо. І мушу зараз починати вже вигрузку відео, тому що вже 7-ма, монтувати відео мені займе декілька годин, вигружати також, так що я не знаю, чи я вже вранок, в понеділок спію, можливо, ближче до вечора. Тобто, поки воно вигрузиться, в мене вже буде ранок, у вас вже буде вечір. Ну, ось такі от справи в мене. Ну все, це, що хотіла вам показати, ось такі от красиві обновочки маю. Придумаю, що на них вишити. І тоді вже з вами поділюсь, коли придумаю. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!